Прошу, не забувай, Марні, не плямкай і завжди жуй із закритим ротом. Це Марні. Хіба вона не чудова? Хто б міг подумати, що одного дня вона потрапить у справжню пригоду? Нарешті. Завдяки якій... А ти хто така? Життя полетить шкараберть. Ти мене не бачила? Вона зустріне класних хлопців. Елвіса, грізного сторожового пса. Я рахую до 10. Якщо ти не злізеш з трактора, я сам тебе спущу. Не думаю, що вона вміє рахувати до 10. Що? Егберта, розумника. Ви мене не підкинете? Я Мамбо Банджо, всесвітньо відомий шоумен із Африки. Та ось це екзотичне створіння. Четверо справжніх супергероїв. Я спецагент Марні Місячний Сяєво. Я розслідую серію крадіжок. Це просто смішно. Це все картини, які були викрадені. Що за чорт? Я не встиг попісяти! Ти ідіот! Знак не бачив? Обмеження швидкості для боягузів. Марні! Ось ця банда! Усім підняти лапи! Але моя Марні така беззахисна! Можна вас обійняти? Питання не обговорюється. Ні, не сьогодні. Це спрацювало. Четверо друзів. Привіт, Елвісе! У захоплюючій пригоді. Ти не спецагент, ти просто звичайне домашнє кошеня, яке передивилося детективів. Фермеру час готувати курячий суп. Пропозиції, будь ласка. Чому цей фермер не може вирішувати сам, хто наступним іде в каструлю? Скоротимо процедуру. Хто за Егберта? Агент Марні. Скоро у кіно.